Добрий день! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні ми поговоримо про підсумки обласного огляду вокальних фольклорних колективів та хорових груп «Материнська пісня», що відбувся в Миколаївському міському палаці культури «Молодіжний». До нас завітали провідний методист вокально-хорового жанру обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужений працівник культури України, автор проєкту «Материнська пісня» Галина Стрелецька. А також вокальне тріо «Сузір'я», які отримали відзнаку гран-прі на цьому конкурсі Вознесенського районного організаційного методичного центру, керівник Альона Миргородська та учасниці Аліна Мачкова і Світлана Діденкул. Вітаю вас в нашій студії. Дякую. Пані Галино, одразу розкажіть нам, будь ласка, про сам конкурс і чому взагалі він називався «Материнська пісня» і називається? Цей конкурс, я би сказала, що він конкурс, він огляд має свою назву, але «Материнська пісня», він розпочався ще у 2013 році. Задумка його, цього проєкту, була така, що піднести світлий образ матері, батьків на вищу ступінь, тому що все починається із, як кажуть, від матері. Життя дає мати і супроводжує дитину до кінця її, як кажуть, життя. І тому це відношення, повага, шанування самої близької нам людини, а ця тема нам близька всім, тому що у нас у кожного є мама, у кого була, то є пам'ять зберігається. Вона, хотілося її показати у наших методах та формах роботи, культурно-освітньої роботи, як кажуть, через пісню, через танець, через слово, через драматургію. І тому створився такий проєкт, який має назву «Материнська пісня», але формат цього проєкту як театралізований, жива пісня на сцені. Тобто такі невеличкі театралізовані вистави, музичні вистави. І вони дуже гарно сприймаються глядачем, самими учасниками. І це має свій позитивний результат. І третій огляд показав вже свої результати. Дуже добре. А розкажіть, будь ласка, це ж не просто так от об'явили про цей конкурс, про цей огляд, і всі одразу прийшли. Були ж якісь відбіркові тури? Де вони були? Звичайно, проводиться дуже велика організаційна робота по підготовці цього заходу. По-перше, дається методичні рекомендації – кожний район, кожному колективу. Потім збираються заявки, і ми сценарії ми редагуємо, коригуємо, відбираємо, чи підійдеться, чи не підійдеться пісня, чи той фрагмент підходить, як створити образ. Тому йдеться ця робота із керівниками колектив, з учасниками, а тоді вже кращі колективи, вже коли відповідає своєму напрямку, своїй темі, ми, звичайно, вже відбираємо і запрошуємо. Запрошуємо на обласний уже цей конкурс, як кажуть, як фінальний виступ. Ну, звичайно, цей огляд не був схожий на просто конкурс, він, наче концерт і справжнє шоу. Розкажіть, будь ласка, глядачам нашим, чим ви вражали? Ну, по-перше, в цьому році вперше було таке виконане дефіле учасниками зразково-показового художнього колективу Первомайського центру національного відродження, керівник Олена Пак, які демонстрували сучасний одяг у стилізований і черемшина під назвою «Літні ритми» та «Снігова королева». Тобто діти продемонстрували всім нашим глядачам і учасникам, в чому можна сьогодні якісь елементи використовувати в костюмах, в одязі. Це дуже важливо було. І був пролог. Звичайно, у нас вже це вже традиція склалася, що володарі гран-прі попередніх конкурсу проводять пролог такий. І ось стежка якраз до батьків виконував народний естрадний гурт «Шлягер» Єланицького районного будинку культури, керівник, заслужений працівник культури України Олександр Слободніченко. І ви знаєте, як от вони розпочали оце дійство, так я кажу, як мелодку назвав, так настрой, вона й попливе. І настрой гарний дали, і наші колективи, як от, знаєте, по воді попливли хорошо. А перед цим ще хочу замітити, що
самого на початку у нас була виставка майстрів декоративно-прикладного мистецтва із багатьох районів нашої області. Це та вже традиційно вже, тому що материнська пісня спочатку була в таких барвистих рушниках представлена, у вишивках. Потім у нас були у писанкові колекції такі. В цей раз була розпис по художників, розпис була по на дереві, на стіклу. В общем, показували такі майстер-класи наші майстри. І ми дуже з ними гарно співпрацюємо. І вже це, я думаю, учасники вже оцінили, тому що коли роздавали їм призи, сувенірна продукція була виготовлена саме майстрами нашого творчого об'єднання «Прибужжя», яке існує на базі нашого обласного центру народної творчості, керівник, заслужений працівник культури України Валентина Кривцова. Оці рамочки виконала материнська пісня, спеціальні рамочки виконала майстриня Наталя Ракітіна. Тюльпани декоративно розписні, такі красиві, дуже гарні, були виконані майстром Олександром Расоловим. Заслуженим майстром України Валентиною Димовою. А Олександр Расолов було виконані статуетки гран-прі. І тому це велика праця і така співпраця із нашим центром далося на сьогодні гарні такі плоди і повагу. Скільки взагалі було учасників колективів? Ну, з кожним роком я хочу сказати, що збільшується кількість наших колективів. Якщо в першому огляді було їх 20-21, то в третьому вже було 37 виконавських одиниць. Це понад 700 учасників цього заходу. І колективи були різні за формами і за виконанням. Тобто на обласному огляді було три таких номінації, саме основних. Це музичні композиції, вокально-хорові композиції, вокально-хореографічні, вокально-драматичні, літературні. Слідуюча у нас номінація була – це віночки українських пісень про матір, які пов'язані не тільки з матір'ю, а були і з образом батька, і з образом батьківської хати. І третя номінація – це у нас були інсценізовані пісні, театралізовані. Але все з елементами театралізації. Тобто, чому я так наголошую на цей момент? Тому що не всі чомусь виконали умови цього конкурсу. Хоча ми і розмовляли. Більше думали, що вокальний конкурс. Але можливості, може, не було у колективів. Знаєте, тому показували деякі колективи, учасники представляли як солістів, вокалістів. Це був Восіяцький сільський будинок культури Яланецького району, представили соліста, але з великою групою хореографії. Потім з Благодатівського сільського будинку культури Арбузинського району Едуард Тонченко також заспівав пісню, і перед цим був такий пролог літературного походження, він розказав про маму, підвів. Тобто настільки була багата фантазія наших керівників, що можна позаздрити, вони настільки творчі, настільки по-діловому і з такою відповідальністю віднеслися до поставленої ними задачі, що це дало дійсно гарний результат. І саме було, я б сказала би, для учасників це був конкурс, а для глядача це було масове дійство. Це було яке таке концертне завершення цього самого огляду. Вони були, глядачі, по-перше, вони сприймали дуже добре. Зал був переповнений. І саме велика нагорода була – це аплодисменти. І я до того веду, що ще глядачі, вони просто були не просто глядачами, вони були співучасниками. Вони в кожній дії виражали свої відношення. І тому, я думаю, що було легко виступати. Кожен колектив сприймався по-своєму, і він був, тому що він був по-своєму, кожен був оригінальний. От. Хто представляв інсценізовану пісню, хто композицію велику, хто представляв віночки. І це воно все впліталося в такий великий огляд материнська пісня. Чим вас вразило сузір'я? Сузір'я вразило, порадувало дуже такою не композицією, а інсценізованою піснею. Ми перед цим з Альоною, як то кажуть, говорили, що краще вибрати, як.
І тобто вона ви проговорюєте? Про, обов'язково, ми відбираємо. Вона, як то кажуть, мені потрібна ваша порада потрібна. І я вибрала, кажу, візьміть оцю пісню «Била мене мати». Це сама звичайна українська народна пісня, яку співали батьки наші, ще діди, я ще малою була, то пам'ятаю, мені вже, слава Богу, скільки років, я її до сих пір пам'ятаю. Але вони показали в сучасній обробці, інтерпретації, в сучасних ритмах, яку сприймає дуже молодь. От, і оці сучасні ритми, що додали вони хореографічну групу, яку зіграв дуже гарно керівник зразкового колективу. Колектив. От, і він вніс отаку родзинку, який заразив зразу всіх глядачів і самих учасниць. І, звичайно, багатоголосся – це перша відмінність, яка повинна бути в материнській пісні, що виконання самої пісні, триголосіє, сценічна культура. Бачите, такі гарні костюми постаралися пошити і на огляд, і який огляд перед цим проходив, так? Акція була соціокультурна, і хліб є життя. До речі, завдяки цій акції дуже багато колективів наших, які брали участь у цьому огляді, якраз пошили костюми, обновили свої музичні інструменти і костюми. І оці костюми, вони сьогодні такі гарні, вони вразили як і сценічною костюмом, артистизмом, виконавською культурою і, звичайно, самою підготовкою. Ну тоді давай я пропоную подивитися відеофрагмент, як ви виступили, насолодитись нашим глядачам, а потім ми вже поговоримо про сам ваш колектив, як були засновані і багато чого іншого. Дивимось фрагмент. Глядачі, зображення, яке ви бачили перед тим, як пішло відео про
виступ нашого колективу «Сузір'я». Це не просто зображення, не просто картина, це емблема цього огляду. Розкажіть нам, будь ласка, про цю емблему, як вона створювалась? Цю емблему пред'явила нам майстриня, молода художниця з міста Миколаєва Ніка Лотос. Коли у нас був такий захід по декоративно-прикладному мистецтву, майстри барвистої палітри. І коли ми побачили, яка це красива Мадонна зображена із дитятком, і там і котик, і ліхтарик, і на лодочці життя, як вони кажуть, пливуть. І нам дуже сподобалося, і Валентина Володимирівна каже: «Галина Петрівна, подивіться, воно могло бути емблемою». І ми дійсно зробили, наші дизайнери Ігор Панченко подивився, зробив так, як потрібно, і вона стала емблемою всього нашого заходу. І дипломи наші, друкована продукція, також ця емблема була як прототип. Тому ми дуже щиро вдячні за Ніке Лотос, за ту роботу, яка вона дала добро, нам каже, що ми зробили цю емблему з її роботи. Дівчата, а що вам сподобалося з конкурсу, що ви запам'ятали? Ну, я хочу сказати, що мене насправді, як сказала вже Галина Петрівна, вразила дуже велика кількість учасників, дуже велике розмаїття композицій. Тобто, ми приймали 2 роки тому участь в цьому конкурсі, учасників було менше, а в цьому році було дуже багато, тобто було на що подивитися. Звичайно, дуже приємно, що були такі глядачі. Ми всі знаємо, що нема нічого приємнішого, ніж вдячний глядач, який тебе гарно сприймає, аплодує і підтримує. Ну. А чи відчувалася якась конкуренція? Чи це було дійсно як концерт більше? Ні, мені здається, це було дійсно як концерт, тому що дружні дуже були стосунки між учасниками. Допомагали один одному, підтримували один одного. Тобто було все по-дружньому. Пані Світлано, я знаю, що ви не просто брали участь у цьому заході, брав участь і ваш колектив. Розкажіть нам, будь ласка, про нього. Да, дійсно. Ми це як життя поза межами колектива. З самого початку організації цього конкурсу, ось вже третій рік, «Неочерпне джерело» приймає участь у цьому конкурсі. Знаєте, в цьому році ми думали, ну, зробимо трошки відпочинок. Тим більше, що від Вознесенського району в цьому році і Тріо приймало участь, і Вербиченька із Трубинського будинку культури. Але ні. Ні, ми все-таки поїдемо, ми будемо участвувати. Нам дуже приємно бачити інші колективи, обмінюватись досвідом. Навіть для себе, ну, щоб створився, да, і, ну, добрий настрій. І атмосфера цього творчого життя. Ну, не можемо без неї. Яке місце зайняли, так? Найголовніше. Да, саме головніше, ми зайняли перше місце, дуже приємно. Що журі відмітило вашу, да, роботу, да. І Світлана, що керує колективом. Я з Турбінська, я вам сказала, сільського будинку культури. Вербиченька, вони посіли друге місце. Я вважаю, два колективи. Два колективи. Це вважаю великі досягнення самого керівника, і вона наглядно показує ще своїм перекладом. Звичайно, і керівник виступав, і вихованці виступали. Так? А коли ви їхали на цей конкурс, і вихованці їхали, от між вами не було конкуренції? От, хто яке місце займе? Ну, може, десь спочатку, може, десь і було. Дійсно, якась, може, ревність була. Але потім якось воно так все закрутилося, завертілося і вплинули в ту атмосферу творчу, і все забулося, можна так сказати. Пані Альона, розкажіть, будь ласка, про цей колектив, про саме «Сузір'я Тріо», як було засноване? Наш колектив є провідним колективом районного організаційно-методичного центру культурно-освітньої роботи та народної творчості, до складу якого входять кваліфіковані спеціалісти з відповідною освітою. Наш колектив доволі молодий. Нам пощастило в тому плані, що ми працюємо в одному творчому колективі. В такому складі, як ви бачите, ми працюємо з 2014 року. Всі співучі, співаємо ще з дитинства, приймали участь в різних конкурсах обласних, районних, ще з дитячих років, майже садочка, музична школа, потім школа освітня, музичне училище, всі приймали участь в культурно-мистецьких заходах і ось зустрілися на роботі, так створився наш колектив. Ми дуже дружні, об'єднала нас всіх любов до пісні,
Ось так створився. А що особисто для вас от перемога цього колективу? Я ж так розумію, ви керівник цього колективу, наскільки гордість приймає. Коли ми вирішили їхати на цей конкурс, я навіть за перемогу і не думала, тому що ну, по факту це наш другий фестиваль, конкурс. Ми вже приймали участь в фестивалі всеукраїнському «Покажи талант світу». Але на перемогу, на таку відзнаку гран-прі я не розраховувала. Ну, хотілося б якесь місце, але знаєте, як то кажуть, головне – приймати участь, а не перемога. Тому ми їхали з таким настроєм. Але б хотілося б, звісно, завдячую дуже хореографам, які поїхали з нами, тому що я вважаю, що без них ми не зайняли б гран-прі. Ту картинку, яку ми задумали, то вона в дійство звершилася. І ми отримали відзнаку. Що ви взагалі співаєте? Які пісні, який у вас репертуар? Як підбираєте, можливо? До складу нашого репертуару входить різноманітний репертуар. Ми співаємо і сучасні пісні, авторські, і українські народні в сучасній обробці. Те, що ми ось повезли на конкурс. І патріотичного характеру, тому що ми, наше тріо завжди є, приймає участь у всіх заходах району. Не обходиться ні один захід без нашого тріо. Я знаю, що для нашого ефіру ви також приготували пісню, приготували твір, який ви хотіли виконати тут і зараз. Будь ласка, я вас запрошую. Що це за пісня? Це українське попурі українських пісень. Давайте будемо слухати, що це за попурі. Будь ласка. Головне, щоб це мені співати. Далекі гори на широкі полонини, і попрошу вітру зборів, щоб він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на Печери і Діброви, і дізнався моя мила в карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Водам греблю рвем, а мене вночі синьо-біле-гінше кличе легін, наче лебідь до води. Шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, в тій воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання, чиста як світання, хто не пив ту воду, не кохався з роду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свіжвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, граю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дарує їм осінь ясна, а
ми зіграєм на струнах хоти, хай розілють вони радісний сміх. Дякую вам, дівчата, дякую. Пані Галино, у нас вже майже час вичерпаний, але все ж таки хотіла, щоб ви підбили підсумок сьогоднішнього ефіру. Наскільки популярна українська пісня, наскільки популярна вона серед молоді сьогодні? На сьогоднішній день дійсно молодь переймає, от ви бачите, молоді ж люди також сидять і співають такі пісні. І на сцені було дуже багато молодих людей у цих колективах. Я вже сказала, десь понад 700 було одиниць, то це десь із них 300 людей було, молодих людей, як кажуть. І наскільки популярна стає наша українська народна пісня, мабуть, від того, як співає наш народ, як поважає свою культуру, свої традиції, пісенні традиції, а нас народ любить співати. І гран-при, я так розумію, було не одне. Гран-при у нас було 7. Це хорові колективи Баштанського районного будинку культури, Веселинівського районного будинку культури, Палацу культури «Молодіжний», із вокальний ансамбль «Калузький» Барзанівацького району, вокальний ансамбль… Нам навіть часу не вистачає, щоб сказати. Добре. Камертон. Ну, я думаю, що всі. І ви вокальний тріо. Дякую, всі. Що ви сьогодні до нас завітали. Приходьте до нас ще обов'язково, вже поговоримо більше про саме творчість «Сузір'я». Дякую, Галина Петрівна. А з вами, мої любі глядачі, зустрінемось рівно за тиждень.